Постановление об отставке министра внутренних дел Арсена Авакова вынесут на рассмотрение парламента, но только в том случае, если согласится спикер. Такое решение приняли в Комитете Верховной Рады по вопросам законодательного обеспечения правоохранительной деятельности после рассмотрения документа. Там и не поддержали, и не отклонили постановление. И таким образом профильный комитет переложил ответственность на Парубия, считает нардеп Сергей Каплин. Именно он подал постановление об отставке Авакова. Подання народного депутата України на звільнення члена Кабінету міністрів України сьогодні не передбачено ніяким законом. Крапка. Все. Правоохоронний комітет сьогодні вдався до порушення права простого, звичайного громадянина прибрати з посади міністра внутрішніх справ Авакова. Авакова, який є витоком корупції в державі, політичної корупції передусім. Авакова, який є причиною спалаху бандитизму в нашій державі. Правоохоронний комітет сьогодні, по суті, став в позу страуса, заховав голову в пісок і просто передав цей документ у зал парламенту Парубію, який, очевидно, зробив все, щоб не винести питання про відставку свого однопартійця на голосування.